Протидія російській пропаганді – одне з головних питань, що обговорювали телерадіожурналісти з усієї України, а також Білорусі, Грузії, Іспанії, Німеччини, Туреччини у рамках 3-го всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну». Подробиці в сюжеті Тетяни Бакоцької. Військовий журналіст, волонтер із Білорусі Денис Івашин поділився з учасниками телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» думками про те, як зменшити вплив на медіапростір масштабної російської пропаганди. Мій фах – це інформаційна безпека, протидія інформаційної війни проти Російської Федерації. На ведення інформаційної війни видають десь 3,5 мільярди доларів. Це неймовірна сума. Зрозуміло, що Україна зовсім має інший потенціал. Але, за словами Дениса Івашина, саме завдяки волонтерам та громадським організаціям результати протидії кремлівській пропаганді все ж відчутні. Те, що за 3 роки цієї війни повстало дуже багато спільнот, це свідчить, що українське громадство само по собі протидіють, не чекаючи з боку держави, ці інформаційні заходи, інформаційної війни, вони свідчать, що наша діяльність вона б'є по ворогові, і це найголовне. Білоруський журналіст Валерій Каренкевич зазначає, якщо провести паралель із ситуацією в українських, білоруських та російських ЗМІ, то роботу журналістів в Україні характеризують вищим рівнем свободи. Слово «правди» стоїть намного дорожче. Я, допустим, много чого не знав із тих СМІ, із тих інформацій, які в СМІ наших, російських, телевізійних і печатних. Много чого для себе почерпнув і намного по-другому смотрю на ці речі, на мир. Також Валерій Каренкевич наголошує на важливості проведення всеукраїнського телерадіофестивалю. Адже такі заходи привертають увагу суспільства до вирішення важливих питань. Проблеми, вони, мабуть, в нашому світі однакові для всіх країн, государств і людей. Тому, знайомлюючись з цими проблемами, спілкуючись і бачачи одні, інші, можна зробити виводи, як їх вирішити, які шляхи їх розрушення і що можна зробити, щоб допомогти простим людям жити хорошо. Вперше у телерадіофестивалі «Кобзар єднає Україну», що відбувся на базі черкаської філії НСТУ, брала участь делегація з Грузії. Іноземні гості розповідали, зокрема, про ситуацію в грузинському медіапросторі. Головне – це свобода. І я думаю, що вони справляються, працюють, і структури наші нічого скривати, вони можуть в будь-який момент прийти, взяти інтерв'ю. Як і інші учасники, під час фестивалю гості з Грузії відвідали Кам'янку, Чигирин, Золотоношу, де ознайомилися з історико-культурною спадщиною регіону. Хочу пожелати, звісно, миру, щоб був мир, і не було ні інформації, ні війна, ні оружия, і щоб був мир во всьому світі. За словами представників із Грузії і Білорусі, подібних фестивалів у їхніх країнах не проводять. Тож для них це безцінний досвід. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини.